Вітаю, друзі! Знаєте, є така приказка, інколи краще жувати, ніж говорити. Навіть реклама така була, і це я пригадав, коли почув нові заяви від людини, яка називає себе власником компанії Firepoint Дениса Штілермана. Перша заява. Влітку, максимум на початку осени, ми розпочнемо тестові польоти української балістики на Москву. Друга заява ще яскравіше. Якщо Путін думає, що Україна не може створити свою ядерну зброю, то нам нічого важкого немає. Ми можемо її зробити. Потрібен лише наказ. Що мені це нагадує? Пам'ятаєте, топаз, дай наказ. Але наказ – це не указ. Треба пояснити про це Штілерману. І я зразу згадав про 3000 ракет до кінця 25-го року, про обіцянку менеджменту Firepoint, тої самої компанії, якою, як каже Штілерман, він володіє, робити 7 ракет на добу. До речі, це було ще в 25-му році. Ну, як там, вже 1500 зробили в цьому році, а в минулому – ну. А про 200 ракет від Firepoint на місяць, пам'ятаєте? А про дешевий аналог Петріо до кінця року. І про можливість Firepoint припинити нафтовий експорт Росії, якщо Зеленський дасть наказ. До речі, тут окреме питання, так наказ, указ чи що ще, і кому він повинен давати? Особисто Штілерману це він запускає чи хтось інший, просто хочеться з'ясувати. Але так багато обіцянок і одне велике ніхрена. Але в мене інше запитання. А навіщо він це каже? Ну, давайте відверто. Про ядерну зброю – це взагалі треш. Це не його рівень компетенції або повноважень. Хто він такий, що відповідає від держави про ядерну зброю? Він когось налякати хотів? Кого? В Москві? Цього не вийде і не вийшло. Він хоче, щоб був негатив у світі через страх до розповсюдження ядерної зброї скороченням допомоги? Він може це спровокувати. В світі дійсно бояться розповсюдження ядерної зброї. Але ж тоді навіщо було це заявляти? Який сенс? Відволікати увагу від чогось чи що? Він може для себе з'ясувати, як ставиться у світ до цього, наприклад, зателефонувавши Міндічу у Ізраїль і запитавши його, як в Ізраїлі коментують наявність чи відсутність них ядерної зброї і чи анонсували вони взагалі її створення. Ну, в найгіршому випадку хай подивиться в Вікіпедії. Бо тоді він дізнався, і, до речі, я зразу заспойлерю, що ніколи не анонсували створення ядерної зброї, більше того, вони мовчки її створили. Нікому не кажучи, ми не можемо, неважливо, створили, а далі найцікавіше. Бо гавкаючи собака не вкусить, а Ізраїль мовчить. І всі розуміють, у разі чого? Так, дійсно. Ізраїль створив і на питання про наявність ядерної зброї завжди відповідав: у нас ядерної зброї немає, але у випадку чогось, якщо треба буде, застосуємо. І все. У всіх питань більше немає. У всіх. А він каже, там щось лякає Росію. Так не лякати треба. Робити мовчки. Але дурень думкою багатіє. І з приводу балістики. Це він хоче знову потім сказати, що все створили, але був прильот і все знищено. До речі, там в них Зеленський постійно якось не співпадіння. Зеленський каже, все знищили. Той каже, та ні, там трохи чуть-чуть, та де 3000 ракет. Бо саме на Firepoint сподівався Зеленський, коли робив цей анонс. Так, де 3000 ракет? Вова, хай їм грець, ти вже не хочеш казати про те, хто той Вова, який будує будинок в династії? Про 3000 ракет. Ти можеш пояснити, де вони? Бо ти ж обіцяв. Але знаєте, мені здається, що Штілерману замало технічних проблем Firepoint і проблем з закупівлею двигунів. Так він цим анонсом ще хоче дати проблем і собі і створити їх в Україні. До речі, скільки нам долетіло до Росії? З 23 ракет, як повідомляв мілітарний, долетіло тільки 6. А де інші 17? Впали на територію України чи де? Ну, дуже цікаво, бо вибухнули в повітрі. А де, взагалі, скільки влучань? 2 з 6? Ну, такий, я вам скажу, відсоток. Менше 10. Ефективність на рівні похибки. Але ж головне, що там з двигунами? Вдалося закупити? Ні. А чому тоді зараз щось розповідаєш? Можеш зробити – роби. Не можеш – мовчи. Як там, пам'ятаєте? Мовчи, за розумного зійдеш. А щоки роздувати, багато розуму не треба. Дрони є – супер. Працюють – добре. В ЗСУ їх хвалять – супер. А про інше мовчи. Тим більше, що не твоя ця тема. Не твоя. І мовчи, якщо цього немає.
забагато обіцянок і невиконаних погроз. А як там, до речі, справа з припиненням того нафтового експорту Росії, про який казав Штілерман, що може за добу його закінчити, якщо буде команда Зеленського? Чи це Зеленський не дає наказ? То це Зеленський не хоче знищувати російський нафтовий бізнес? Чи Штілерман балаболить? Чи два в одному? Але те, що піаром і обіцянками в черговий раз намагається прикрити відсутність результату, може побачити незброєним оком. Тож краще б Штілерман мовчав і робив, а в нього, схоже, все навпаки. Хоча, може, це він говорить напередодні так званих потенційних візитів НАБУ, бо так багато Штілермана в інформаційному полі, а всіх інших, хто щось робить, немає. А що ж так? Нема творців Нептуна, нема творців Лютого, а Штілерман є. Забагато галасу, який привертає увагу і ставить запитання, а чому? Бо, може, говорити вони можуть, а зробити ні? Ну, так само, як у Зеленського, бо це феєрично. Зеленський заявив про факт затягування українською стороною, ще раз, українською стороною з контрактами на постачання систем ППО «Петріот» і пригрозив відповідальним чиновникам звільненням. Ви розумієте? За загрозу національній безпеці – звільненням. Не покаранням, не строком, звільненням. І про це він написав в соцмережах. Фактично, Зеленський визнав, що його команда та його підлегли не справляються та не можуть впоратися навіть з подібними завданнями, від яких залежить життя людей і обороноздатність країни. А хто ж їх привів? А хто їх призначив? А хто створив цю команду? І взагалі, що це за розбірки з кадровими питаннями в соціальних мережах? Зеленський пише про це. А з'ясувати проблему, виправити не може, тільки писати. Хоча, давайте відверто, попри домовленості про постачання «Петріот», українська сторона не може це реалізувати на фінансовому, юридичному і технічному рівнях. Нам дають, а ми не можемо взяти. Це тому, що ті, хто за це відповідають, тупі та невігласи? Цікаво, Зеленський підбирав їх саме таких, бо інші би впоралися. І цікаво, що схему створити можуть, корупцією займатися можуть, двушечку на Москву можуть відправити, і навіть будинки в династії побудувати можуть, хоча за ці роки з тими грошима не змогли. Але вляпатися в Міндічгейт вдалося. А реалізувати проєкт на користь України вони не можуть. Це неймовірний рівень професійної неспроможності. Володимир Зеленський, відверто, ви ж це зробили разом з ними, але у вас постійно генеруються нові ідеї, і замість того, щоб довести хоч щось до розумного фіналу, що там був, блекаут в Москві? Не сталося. Вакцина від коронавірусу? Немає. 3000 ракет? Ми про це і так знаємо. Ви постійно щось нове обіцяєте. Наприклад, я готовий до прямих переговорів з Путіним, щоб завершити цю війну, аби не чекати, коли США закінчать ці конфлікти у світі, а потім черга дійде до нас. Це заява Зеленського. Красава! Не готовий чекати. Може, ти країну підготував би, якщо ти не готовий чекати, а ти готував мені до травневих шашликів. То зроби хоч щось. Наприклад, стабілізуй фронт. Те, що він готовий до переговорів з Путіним, це добре. Хоча я не впевнений в рівні його підготовки, якщо згадати, що він готувався взагалі до позиції президента на каналі 1+1 у Коломойського, в серіалі «Слуга народу» і в клубі веселих і кмітливих у Маслякова в Москві. А от погано, що він не готовий займатися стабілізацією фронту, боротися з корупцією та не готовий відповісти, хто той Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм. Цікаво, а готовий він до того, що Путіну не потрібні ці переговори зараз? Чи він і цього не розуміє, як і не розуміє Штілерман, що краще мовчати, ніж базікати? Взагалі, їм обом треба зрозуміти головне. Порожні обіцянки, порожні заяви струшують тільки повітря. Історію і реальність змінюють гучні дії. А поки з цим і у Зеленського, і у Штілермана не дуже. Дякую, що дивилися, дякую, що поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і не забули, до речі, підписатися. Дякую за це. Але головне, не забувайте підтримувати ЗСУ. Донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. І пам'ятайте, ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Тож гуртуємо всі навколо ЗСУ, навколо потреб ЗСУ, щоб у України було гідне майбутнє. Дякую вам. Па-па.